Розвивати мовну стійкість – таке завдання ставить перед собою філологиня та викладачка української мови та літератури Феодосія Колесник. Щойно розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави, вона вирішила допомогти на тій ниві, у якій професіонал. Вже 5 місяців щотижня під її керівництвом відбувається український мовний клуб. Протягом 2 годин українці, які втікали від війни і для кого рідна мова – російська, вивчають солов'їну. Пантелеймон Гаврилович запитав про здоров'я у Шевчука. У групі до 15 людей з різних міст України – Харкова, Маріуполя. Це нетиповий урок, адже окрім стандартів мови, тут велику увагу приділяють обговоренню творів українських письменників та актуальних тем. Перша частина в нас більш така граматична, якась граматична довідка, потім вправи для закріплення матеріалу, а друга частина – це знайомство з сучасною літературою, з музикою, з мистецтвом, саме якби з тим мистецтвом і з культурою тією, яка формується саме сьогодні, в часи війни. І в час війни, певнить Феодосія, важливо спілкуватися українською не лише на уроках чи в кафе і магазинах, але й у середовищі друзів та вдома. Це і є мовною стійкістю, яка стала фундаментом для нового курсу української мови, який стартує з вересня. Це 30 безкоштовних занять, аби російськомовні українці почали не лише розмовляти, але й думати українською. В мене все простіше йде на мислі, я вже можу і думати українською, і це дуже важливо для любої мови, на якій мові ви думаєте, на тою ви і спілкуєтесь. Ще дуже важливо, аби викладачі знайшли підхід до тих, кого не оминули жахи війни. Тож за сприяння спілки жінок Львівщини для педагогів організують психологічні тренінги. Будемо працювати з педагогами по стресостійкості, по емоційному інтелекту, адже ресурс кожного педагога – це є ресурс і тих людей, кого ми навчаємо.